Підрозділи Волинської бригади тероборони вже понад півроку б'ють ворога на сході України. Нині бійці тримають ділянку фронту в районі Серебрянського лісу. Там окупалися і відбувають щоденні штурми росіян та не дають армії окупантів просунутися. Якою ціною це дається, розкаже Сніжана Сидорук. Смерть ворогам! Серебрянський ліс здригається від вибухів. Канонати тут не замовкають. На цій ділянці фронту оборону тримають бійці Ковельського батальйону Волинської бригади тероборони. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. По ворожих позиціях гатять із гранатомета МК-19. Це хоча й американська зброя, але тут на передовій прокачали її по-українськи. Тероборонівці оснастили його прицільним механізмом від СПГ-9. Ми отримали наш гранатомет без спеціального обладнання для стрільби з закритих вогневих позицій. Але враховуючи наші способи ведення бойових дій, ми прийняли рішення його модернізувати і працювати по передньому краю противника, а саме по малим групам піхоти. З такою системою наведення, кажуть бійці, гранатомет працює як міномет. Відтак бити окупантів тепер можна ще й пострілами навісом із закритої вогневої позиції. Якщо по прямій наводці, то можна 2200, а якщо це навісом, ну там до 1700, але це там все треба враховувати багато факторів. Точніше, виходить, до 1,5 кілометра, щоб воно долітало. Ми його тримаємо для відбиття штурмів, але для турбуючого вогня і для того, щоб завадити противнику проводити інженерні роботи. Визначати ворожі цілі бійцям допомагає аеророзвідка. З неба дронами побратими коригують вогонь наших піхотинців. Крайній раді цю розвідку, чи зайшло. Працюють по позиціях ворожої піхоти, які знаходяться неподалік. Ось на відео з дрона добре видно, як наші гранати прилітають в окопи окупантів і роблять смерть ворогам. А це вже танк 100-ї бригади тероборони відпрацював по ворогу на Лиманському напрямку. Тут на передовій бійцям часто доводиться застосовувати важку техніку, аби стримувати навалу ворога. По ворогу відпрацювали бійці Камінка-Ширського батальйону Волинської бригади тероборони. Наш танк виїжджав на ноль для стрільби прямою наводкою до нашого переднього краю, зробив 3 постріли по опорному пункту противника і відійшов назад на свої позиції. У цьому танковому екіпажі хлопці з різних регіонів України. Командир танка Михайло зі Львівщини, механік-водій Вадим з Києва, а навідник Роман із Вінниччини. Усі мобілізовані. Хлопці щойно повернулися із бойового завдання. Виїхав, вистрілив. Нічого не думаєш, тільки відпрацювати так, як потрібно, і повернутися назад. Це моя основна задача. Велике бажання попасти її. І радість від того. Піти їм і відімстити за то все, що вони нам зробили. Воюємо за Україну, прежде всього. І за наші території, за людей, за сім'ю. Щоб люди там, де зараз спокійно, жили спокійно. Попри всі складнощі боїв у лісі, бійці кажуть, вони готові тримати фронт. Перемога за нами. Побачите. З вірою в перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».